Дорогою до Грабівки представники влади, ветерани УПА, воїни АТО та громадськість зупинялись біля пам'ятників та могил борцям за волю України, щоб віддати шану. А вже у Березовому лазі біля пам'ятного хреста відбулося віче. Поминальну панахиду за полеглими героями відправив місцевий парох отець Михайло Королюк. Спільною молитвою вшанували пам'ять тих, кому несолодшим було слово «воля», хто своє молоде життя віддав боротьбі, хто ціною власної крові здобув для нас Україну. Після чого представники районної та міської влад, ветерани УПА та воїни АТО поклали квіти до підніжжя пам'ятного хреста. Саме з Грабівки, як стверджують історики, розпочав свій бойовий шлях полковник Української повстанської армії Василь Андрусяк, псевдо Грегіт Різун. Нашу націю ніхто ніколи не поклав на коліна. Скільки існує історія, скільки існує наш народ, як би він не називався в свої часи, вічна боротьба за свою незалежність. Кращі сини і дочки гинули тільки за те, щоб побачити вільною державу. Я дякую вам, шановні учасники АТО. Я дякую всім учасникам Української повстанської армії. Живіть і довго живіть. Ви нам дуже потрібні, бо нам треба виховувати господаря нашої землі. І ніякий сусід, чи він північний, чи він південний, чи він західний, чи він східний, він не має права нам говорити, хто у нас герой, а хто не герой. Герої наші. І ми самі повинні писати історію для нашого народу, для майбутніх поколінь. Я щиро кланяюся усім героям, які присутні тут. Я щиро кланяюся тим, які є по всіх куточках нашої України і в українській діаспорі по всіх континентах нашої планети. Високі слова говорити легко, складно робити дії. І сьогодні наші хлопці, сьогодні наші ветерани. І я би не зверталася до наших школярів. Любіть Україну своїми діями, своїми вчинками, своєю повагою до тих, хто поруч з нами. Ми виховуємо повсякчас і кожен день. Настав час, 91-й рік, ми вже думали, Україну проголосили, ми вже маємо свій символ, герб, гімн України. Ні, настав час, прийшов Путін, знав, навпав на українську землю. Але оці воїни, які зліва, вони з Майдану пішли перші боронити українську землю. До сьогодні низький уклін вам, воїни УПА і воїни АТО, що ви захистили, як казав Михайло Михайлович, для цих дітей, які виростають, щоб вони вже жили в вільній, самостійній українській державі. З нагоди Дня Героїв грамотами від районної влади, міської влади та ОТГ відзначено учасників АТО та ветеранів УПА. Герої не вмирають, і українська нація житиме до тих пір, доки ми будемо пам'ятати подвиг наших воїнів, переконаний станичник Калузької станиці братства воїнів УНУПА Степан Петраш. Герої не вмирають, вони тільки відходять і залишають в наших серцях пам'ять про них, про їхні діла, про їхню жертовність, бо коли нема кому вмерти за націю, нація перестає існувати. А ми є і ми будемо, тому що в наших жилах нуртує українська кров. Україна справді героїчна держава. Саме у нас з дитинства прививають любов до батьківщини. І так народжується героїзм. Героїзм насправді не буває сам по собі. Героїзм народжується в любові. В любові до своєї коханої. Героїзм народжується у любові до своїх дітей, батьків. І героїзм народжується у любові до батьківщини. Щоб цей героїзм насправді процвітав і був у нас в народі, потрібно малих дітей виховувати з колиски, співати українські наші пісні. Для ветеранів УПА, воїнів АТО та усіх присутніх організували концертну програму на патріотичну тематику.